Наслідки сьогоднішнього знищення районів Закарпатці відчують на собі незабаром, коли десятки тисяч людей лишаться без роботи і засобів існування, пише на своєму офіційному сайті екс-очільник краю Геннадій Москаль. Вважає децентралізацію владі недореформою, яка для країни не на часі. Публікація викликала соціальний резонанс у краян. Чому він це робить? Ностальгія за Радянським Союзом? Ну, буває. Я поважаю старість, поважаю старших людей. Я не поважаю маразм, який сьогодні не дає можливості нашій області і загалом Україні рухатися вперед. Тому що це неправильно. Життя диктує свої правила. Ми маємо жити в ногу з життям і в ногу з цивілізованим світом. Інакше ми назавжди відстанемо. Ми сьогодні відстаємо від цивілізованої Європи на 20-25 років по розвитку. Чому? Тому що ми невчасно приймали адміністративні рішення. Децентралізаційну реформу Володимир Чубірко вважає фундаментальною, прогресивною, необхідною на шляху до євроінтеграції, яку необхідно було робити ще 30 років тому. А час покаже, правильним чи ні був курс на зменшення кількості районів. Тим паче, що в історії краю до радянські часи було 4 комітети, які якось справлялися без армії чиновників. Менше стає корупціонерів, відповідно, менше стає корупції, менше треба ходити по кабінетам. Райони будуть плюс-мінус однакою кількістю населення, однакою по площі. Я рахую, що це правильно. Геннадій Москаль уже сам особисто блокував створення громад. Це відбувалося в Минаї, де ми постійно перекривали дороги, і в інших регіонах Закарпаття. Відповідно, ці громади не отримали масу коштів, всі десятки мільйонів, де не побудувалися дороги, не відбудувалися садочки, не побудувалися амбулаторії. А ті громади, яким все-таки вдалося втиснутися, так, невеликим там чотирьом громадам, вони розсвітають, у них все добре, і жителі це відчувають. Бурхливо відреагував на публікацію депутат Закарпатської обласної ради Василь Губаль. На своїй сторінці у Фейсбук звернувся до Геннадія Москаля, що справжні закарпатці стоятимуть за свій рідний край і за Україну до кінця. А поливати брудом тих, з ким роки перебування в області співпрацювали, не надто достойно. Доречніше би згадати, що за час, коли ви були головою Закарпатської ОДА, область не просто не додала в розвитку, а відкотилася назад. Один факт: через запеклу протидію керівництва ОДА реформі децентралізації бюджет краю втратив більше півмільярда гривень. Скільки це не відремонтованих доріг, не зведених лікарень, амбулаторій, шкіл і садочків, не створених робочих місць, не витриманих тут, на рідній землі закарпатців. Краще, маючи вільний час, подумати над цим. Бажаю здоров'я, а на Закарпатті все буде добре. Небайдужі за долю Закарпаття краяни вірять, що закарпатці будуть свідомими і не зважатимуть на політичні провокації, подивляться і порівняють, чого досягли громади, яким вдалося об'єднатись. Прохання всіх учасників процесу не слухати цих наших дідушек Совєтського Союзу, да? Тому що ми вже бачили, що вони нам дали, і бачили, до чого за 30 років привели державу. Тому категорично, незалежно від політичної там свого спрямування, да? Ми повинні міняти свою державу. І ми це повинні робити.